там мій чоловік в тому одного разу москалі прийшли і шнирали, шукали, шукали, побачили знімки. От вас треба вивезти. Я кажу, нас вже вивезли раз, що ви хочете, за що? Або офіцер. Я кажу, то не офіцер, то є польський солдат. Але він ще називав Улан. Снідання на полі, а там потім десь за стіною гей, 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 а як в школі, то ми співали самі гей. Знали, шла ньом пшеним єзьоже, вона се там кошулі не об'єже, і питамся у ній, чи додому хтяла. Она не муби, только заплакала. Эй, эй.